робота і правда стала важчою, набагато важчою. Основні причини – це саме відсутність світла. В темряві досить таки важко їздити. І якщо в людини немає світловідражаючої ленточки, то я можу просто її не помітити. Потрібно бути максимально обережним, тому що на темній вулиці можуть бути люди, можуть бути діти, може бути яма, в яку ти впадеш, може бути відкритий люк. Небезпечно. Я стою і думаю, коли я туди потраплю, на ту сторону. Чи йти десь вперед, шукати перехід, який керується. Ось або за кимось піду, щоб групою. А ми з собакою купили світящийся такий ошейник. Ну і дуже зручно, бачу, де вона є. На перекресті чекав замовлення, ну, підійшло четверо людей, віддали по носі. Ну, з карманів подоставали, два телефони забрали. Більше інтриги. І особливо, коли вже ближче до комендантської години і людей немає майже, це досить таки цікаво поганяти по пустим темним вулицям.